слухаєте християнську радіостанцію «Голос надії». Навколишні гори покрилися свіжою зеленню і кольорами. Жваво воркували голуби, на смоківницях зав'язувалися ранні плоди, пахли квітучі виноградники. Це було весною, напередодні Пасхи. Це свято було відображенням двох важливих моментів. Один з них указував на минуле, другий – на майбутнє. Перший був згадкою про звільнення ізраїльського народу з єгипетського рабства, коли ангел смерті пройшов мимо єврейських домів і не ушкодив нікого, побачивши на перекладинах дверей кров заколеного ягняти агнця. А другий момент виходить з першого, тому що власне заколений агнець і був тим символом, що вказував на майбутнього агнця, який візьме на себе гріхи світу. Отже, Пасха Агнець – пряма вказівка на Ісуса Христа, нашого Спасителя. На свято до Єрусалиму збирався весь народ зі всієї Юдеї і далекої юдейської діаспори. Вузькі вулиці міста наповнювалися народом. Бекали приготовані для жертвоприношень вівці. На прилавках торговців звеніли монети. Повітря наповнювали аромати святкової їжі. А тим часом траурна процесія поволі рухалася по вулицях Єрусалиму до лобового місця, яке знаходилося за містом на Голгофському горбі. При наближенні людей голуби з шумом розліталися з-під ніг, підіймаючи в повітря дорожній пил. Жінки, за звичаєм того часу, на повний голос виражали свою печаль. Солдати діловито покрикували на натовп, звільняючи простір попереду осудженого. Люди, що йшли у своїх справах, зупинялися і з цікавістю роздивлялися людину, що на силу несла на собі грубі балки Христа. По його втомленому обличчю текли струмені поту, змішаного з кров'ю. Римський закон вимагав, щоб засуджений до розп'яття сам ніс свій хрест. Але кати застережливо робили все, щоб він не помер раніше, ніж вирок буде виконаним. Побачивши, що його сили закінчуються, солдати примусили останню частину шляху нести хрест одного з перехожих, що опинився на шляху процесії. Попереду йшов глашатай з табличкою, що вказувала на вину. На ній було написано «Ісус Назарей, цар іудейський». Серед солдатів виділявся офіцер, що виконував обов'язок офіційного свідка страти. Дійшовши місця страти, осудженого прибивали до поперечної планки хреста цвяхами діаметром в 2 см і завдовжки близько 20 см. Потім хрест установлювали в поглиблення і укріплювали камінням та землею. Цвяхи забивалися у зап'ястки між кістками. Розпростерті руки прив'язували до балки хреста, щоб вони не порвалися. Ноги сполучали разом і пробивали одним цвяхом через обидві ступні. Страту на хресті винайшли перси, від них перейняли греки і римляни. Римський філософ Сенека, описуючи страту на хресті, писав, що життя витікало з осудженого крапля за краплею. Смерть була повільною. І осуджений міг вимовити останні слова. Звичайно, це були благання про пощаду або прокляття на адресу катів. Але Ісус з Назарета молився про своїх мучителів і просив улюбленого учня поклопотатися про свою матір. Все інше, здавалося, все йшло як завжди. Звичні до жорстокості солдати ділять одяг, жалісливі жінки прагнуть полегшити муки вмираючого за допомогою особливого напою. Гучний плач і голосіння матері, жваве обговорення в натовпі цікавих і знущальний сміх. Інших рятував, врятуй себе самого. Сильного може перемогти тільки сильніший. На своєму шляху смерть ще ні перед ким не схиляла голову.
До цього дня вона була єдиною владичицею світу. Її жалом були мечі непереможних римських легіонів. Єгипетські фараони задовго готувалися до зустрічі з нею і будували гігантські усипальні піраміди. Юдейський цар Соломон, що прославився своєю мудрістю, впадав у депресію від неможливості їй протистояти. Підводячи підсумок свого життя, він записав: «Однакове всім випадай, праведному і безбожному, доброму і чистому та нечистому, і тому, хто жертву приносить, і тому, хто жертви не приносить, як доброму, так і грішникові, як тому, хто клянеться, так і тому, хто клятви боїться. Оце зле у всім, що під сонцем тим діється, що однакове всім випадає, і серце людських синів повне зла, і за життя їхнього безумство в їхньому серці, а потому до мертвих відходять. Хто знаходиться поміж живих, той має надію, бо краще собаці живому, ніж левові мертвому». Так чи інакше, наші шляхи час від часу перетинаються шляхами володарки світу – смерті. І коли вона відвідує чиїсь дім, ми знімаємо головний убір і в мовчанні схиляємо голову. Якби далеко не просунулася наука, і якби переконливо не звучали її пояснення, останнє питання завжди залишиться без відповіді. Можна спробувати втопити його в турботах дня, заглушити доводами розуму, ухилитися від нього, віддавшись радощам життя. Але останнє питання про значення життя перед лицем неминучої смерті буде й надалі отруювати життя і перетворювати його на нікчемну суєту. Оце зле у всім, що під сонцем тим діється, що однакове всім випадає, каже Соломон. Люди, що спостерігали за стратою Ісуса з Назарета, не помічали нічого незвичайного. Насправді, це була кульмінація людської історії – відняття влади у смерть. Спаситель прийшов у світ таємно від сильних і мудрих цього світу і переміг смерть своєю смертю. Зрозуміти це зі сторони було практично неможливо. Таємниця була прихована за повсякденністю, що відбувалася, і щоб проникнути в неї, потрібно було навчитися бачити глибше буденного. Тоді ж здавалося, що все як завжди. Смерть торжествує, і це бачать мати осудженого, його друзі, натовп цікавих. Щоб упевнитися в тому, що розіп'ятий дійсно помер, воїн ударяє списом у груди померлого. Із рани тече кров і вода. У шлуночках серця страченого кров вже розділилася на кров'яну плазму і сироватку. Для вірності у гробниці виставлена охорона, а камінь, що закривав вхід, опечатаний. Але кати дарма сподівалися. А дня першого в тижні прийшли вони рано вранці до гробу, несучи наготовані пахощі, та й застали, що камінь від гробу відвалений був. А війшовши, вони не знайшли тіла Господа Ісуса, і сталося, як безпорадні були вони в тім. Ось два мужі в одежах блискучих з'явились при них. А коли налякались вони і посхиляли обличчя додолу, ті сказали до них: «Чого ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес. Пригадайте собі, як він вам говорив, коли ще перебував у Галілеї. Він казав: сину людському треба бути виданому до рук грішних людей і розп'ятому бути, і воскреснути третього дня». І згадали вони ті слова його. Євангеліє від Луки, 24 розділ. Свято Пасхи – праздник Воскресіння Христового. Свято торжества над смертю. Смерть, що неподільно правила світом, переможена. Смерть завжди брала гору. Їй усі поступалися і перед нею схиляли голову. Але тепер вона переможена. Ісус з Назарета відняв у неї ключі від царства вічного мовчання. Воскресіння – це ще один доказ Божого тріумфу над злом. Воно приходить як свідчення, що Христос перший переміг зло, що обсіло життя на землі. Відповідь на останнє питання знайдено. Тепер Ісус дійсно отримав право заявити:
істинно кажу вам, віруючий у мене має життя вічне. Євангеліє від Йоанна, 6 розділ. Воскресіння – це слово, яке пов'язане з найтрагічнішою подією на землі – зі смертю. І ось на фоні повної безнадійності і неможливості звільнитися від її страшних уз, на допомогу до нас приходить воскреслий Христос. Сьогодні у кожного віруючого є найдивовижніша обітниця. Навіть якщо ми помремо, то знову житимемо. Господь Бог воскресив свого Сина Духом Святим. І це саме Він здійснить для віруючих у Нього. У посланні до римлян сказано: «А коли живе у вас дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і ваші смертні тіла через Святого Духа, що живе у вас». Воскресіння навчає нас, що ми маємо надію. Сумнів розчиниться у вірі, тому що Він живе, і ми будемо жити також. В глибинах нашого горя, перед неймовірними бідами, відчуваючи відсутність будь-якої людської утіхи, ми маємо надію. Вона підтримувала нас у минулому, і вона сяє на нашому шляху сьогодні яскравими променями світла на темряву прийдешнього. Ми маємо цю надію на силу воскресіння, надію на пришестя Господа. Він є той, хто царює над смертю, хто пішов приготувати нам місце, щоб там, де Він, і ми також могли бути. Алелуя, співаємо тобі, алелуя, Богу слава, алелуя, ми діти твої, алелуя, Богу слава. Ми співаємо тобі, всемогутній святий, вічна слава тобі, Боже вічний, Боже правий. Вічна слава Христу над землею звучить, всі вклоніться йому і прославте його в цю мить. Алелуя, співаємо тобі, алелуя, Богу слава, алелуя, ми діти твої, алелуя, Богу слава. Ми чекаємо тебе, і коли ти прийдеш, Боже вічний, святий, нас собою ти забереш. Сьогодні до вас завітали Анеса та Іван Чернички. Пишіть нам на адресу: Київ, 71, поштова скринька 36. До наступної програми. Хай вам щастить. Алелуя, співаємо тобі, алелуя, Богу слава, алелуя, ми діти твої, алелуя, Богу слава, алелуя, Богу слава, алелуя, Богу слава.